Команда третьої школи Тернополя – переможець змагань «Ігри патріотів». Це дебютний спортивно-інтелектуальний проект серед третьокласників обласного центру. На другому місці – учні 29-ї школи, третій – команда однокласників 15-ї школи. Міжшкільні етапи стартували ще у листопаді минулого року, далі – зональні змагання. У фінальному турі 8 команд, по 2 сильніших з кожного мікрорайону Тернополя. Естафети прості, легкі, які вони зможуть потім використовувати навіть десь на площадках, також проводити їх, наприклад, на уроках фізичної культури. Вони не є складними, оскільки вони, так би сказали, легкоатлетичні і легкі в виконанні. У програмі легкоатлетичні вправи, які розвивають спритність, влучність, згуртованість. Основна умова – у спортивних змаганнях задіяні усі учасники команди, які разом повинні здолати перешкоди. Ми відводили приблизно 20 хвилин уроку кожен раз. Ну, і також так само працювали з класними керівниками. Класний керівник підготовив дітей з такої частини, як представлення, девіз команди, а ми вже працювали над фізичною частиною. Про те, що ігри дітям сподобалися, немає сумніву. Викладалися на всі 100, вболівали один за одного, підказували помилки чи підтримували у разі невдачі. Ми соколи козацького роду, ми діти землі української цвіти. Цікаві змагання? Так. Справляєтесь із завданням? Ну, так. Буває, що ні, буває, що так. У тебе таке завдання, ти є капітан, зорганізувати всю команду важко чи ні? Ну, не дуже. Не дуже важко. Загалом ці змагання, мабуть, і на уроках фізкультури ви це використовуєте, чи не так? Так, так. Які найцікавіші, от на вашу думку, які були ігри найцікавіші? Це дві. Естафети. Ага. А які найважчі? Це там ці. Це ці змагання. Будете м'ячики, ковпак брати м'ячики і пробігти. Окрім проходження спортивних естафет, команда готувала номер-візитку, а також практикувалася у вікторинах на історичну тему. Дебютний проект виправдав сподівання, адже залучили понад 500 школярів.